Ростислава Сікору можна вважати справжнім багатієм. Кожен з цих мішечків та ємкостей – ціла комора поживних речовин. Лише в одному пилку міститься 24 вітаміни, необхідні для організму людини, і ще більше мікроелементів. От є перга, бачите, перга, а це вже пилок, перероблений бджолами. А перга ще більш ефективніша, може в 2-3 рази ефективніша. Маточним молочком бджоли годують маток. І личиночне молочко бджоли годують трутню. От. Так що ці два продукти дуже ефективні для людей. Головний захист нашого організму – імунітет. Його зміцнює будь-який продукт бджільництва. Вірусні захворювання і навіть туберкульоз добре лікує воскова міль, каже пан Ростислав. І навіть підказує, як зробити так, аби мед засвоювався швидше. Найкраще от таку протизастуд приймати можна ложечку меду зранку, стаканчик водички, розколотити ту ложечку зранку в тій водиці. І її не випити зранку, а випити ввечері. Хай вона цілий день постоїть. А ввечері знову розколотити ложечку меду в стаканчику водичку. І ввечері не пити, аж випити зранку, щоб вона постояла цілу ніч. Якісний і недорогий мед з Тернопільщини славиться у світі, кажуть пасічники. Ціни залишаються незмінними. Літр – 50 гривень. В інших областях, порівнюють, він коштує 60-70 гривень. Не менш доступні і корисні для тернополян – свіжі та сушені фрукти. Рясно вродили цьогоріч і горіхи. Чищені продають по 30 гривень за літр.